Культурою принесені в жертву, вони покликані дарувати тепло, яке сьогодні частково заблукало. Що означають для жінки квіти взимку? Та чи шукає вона життя, що поки поснуло під снігом? До весняного світанку залишилось ще півзими, тож ми вирішили нагадати закарпатським чоловікам, чого очікує прекрасна половина людства. Закарпатки зізнаються, подаровані квіти несуть радість, яку не описати словами, втім про те, що цей сюрприз актуальний щосезонно, дай зрозуміти щира посмішка. В цей період, тому що жінкам не вистачає тепла в темні, холодні вечори. Я думаю, краще подарувати букет тюльпанів або ж троянд, але не вазон. Ну, це все-таки приємно. Даже зараз, говоря, не знаю, як пояснити це. Тому що це завжди піднімає настрій жінкам в щоденних турботах. Ще більше важливо, тому що тепер їх не видно на вулиці. Тепер вони не цвітуть в нас під боком, тому це важливо. Романна вже не перший рік турбується про квіти, які покликані дарувати здивування, тепло та ніжність. За своїми спостереженнями, жінка каже, що закарпатські чоловіки не мають звички дарувати квіти суто у визначені дати. Вони у квіткових постійні клієнти. То не залежить від сезону. Є праздники, на які немає різниці, яка погода на вулиці. Я впевнена, що наші мужчини хочуть, щоб підняти настрій своїй жінці, своїй коханій. І це не є, щоб він мусить. Це хочеться підняти настрій в таку погоду. Саме більше беруть рози. Кущові розочки, отакі от дрібненькі. Теж дуже люблять наші тепер дівчата. На носі вже день закоханих, тож це ще один натяк від Всесвіту до серця. Тож даруйте, поки є кому, поки дрібниця здатна творити диво.